На вході нас зустрічає справжній український козак. Цю статую виготовили китайські майстри ще 17 років тому, коли відкривався ресторан. Власниця закладу Олена Ванг зізнається, сучасне обличчя козака скульптури ліпили з її профілю. Ми приїхали цього козака забирати, як подивилась на нього, я думала, що в мене обморок буде. Він був китаєць, він був з такими очима, це було чисто китайське обличчя. Гонконг до 1997 року був британською колонією. Сюди на початку 90-х і приїхала Олена продавати екзотичних песиків. І несподівано знайшла кохання Айвана. Називає чоловіка по-звичному для нас Іваном. Він до зустрічі з Оленою навіть не чув про таку країну, як Україна. Побралася ж пара в Борисполь. Полі на Київщині, потім повернулися до Китаю. А коли в британському консульстві отримали дозвільні документи, виявилося, що Олена – перша українка, яка проживатиме в Гонконгу. Коли ми приїхали сюди, моя дружина сказала: «Вау, у вас у Гонконгу немає жодного українського ресторану, і ми спробували донести гонконгцям українську культуру». На кухні працюють лише українці, весь асортимент власного виробництва, навіть консервація і самогон. Серед відвідувачів найпопулярніші – борщ, вареники з ягодами та деруни. З місцевих продуктів готувати не так просто. Картопля дуже водяниста, а буряк солодкий. Тому, щоб страви були таки українськими, а не китайськими, кухарі вдаються до хитрощів. Якщо я не отожму, то мої деруни всі просто по сковородке расползутся. Не одним днем ми прийшли к этому всему, как лучше, как с этими продуктами. На початку в гості до Івана здебільшого ходили друзі та знайомі, та згодом ресторан став популярнішим, і тепер вільних столиків тут майже не буває. Китайці приходять сюди, щоб скуштувати незвичних для Азії страв. Ми 16 років ходимо до цього ресторану, і мені дуже подобається ця кухня. Я насолоджуюся українською культурою. Ukraine food that much. Моєму сину тут дуже сподобалось. Тут просто надзвичайна кухня. Ми сюди обов'язково повернемось. За більш як 20 років спільного життя Олена так і не вивчила китайської, а Іван так і не заговорив українською. Спілкуються англійською. Скажи щось українською. Я тебе кохаю. Ресторан «Центр української культури». За цією адресою зареєстрована спільнота українців Гонконгу. Навіть український консул, коли приїжджає з Пекіна, прийом веде саме в цих стінах. Родина Ванг радо зустрічає усіх гостей і ловить кожну мить, щоб передати звісточку до України. Мама, папа, цілую, люблю дуже, дуже, скучаю, приїду скоро. Це за що?